Ганна проживає на проспекті Металургів майже 20 років. За цей час, каже, жодного капремонту. Ми проживаємо тут вже 18 років. За 18 років у нас тут ми тільки могли мечтати, щоб хоча б хоч якийсь пісок з'явився, не говоря про те, що дороги. Тут взагалі нічого не робилось ніколи і обходилось стороною, і взагалі нас не зачіпало, будемо говорити це. Старожил мікрорайону і пан Микола. За його словами, нових доріг дожидали довго і нарешті дочекалися. Більшість за те, щоб було все культурно. Ну, є определена частина, так сказати, населення, яка думає, що і судить так, що це будуть машини літати і так далі, і тому подібне. Ну, від дураків ні в одній державі ніхто не застрахувався. Зараз техніка працює на проспекті Металургів 76. 5-сантиметровий шар асфальтобетону ущільнюють катки. Дорожники кажуть, за день можуть укладати понад 170 тонн гарячої суміші. Участок ремонтується, скажімо так, капітально, а деякі двори будуть ремонтуватися поточним ремонтом, ямочним ремонтом. Використовуються іноземні бітуми, це в'яжучі матеріали з більш, скажімо так, високою якістю. Дорогу у дворах багатоповерхівок міста ремонтують обласним і місцевим коштом. Наразі виділили 20 мільйонів гривень. В этом году ми зробимо найбільший об'єм робіт за всі останні роки, наверное, со времен независимости України. В першу чергу ми націлені на ремонт дорог там, де розположені 9-этажні дома, многоэтажная застройка. Это Левий берег. Це БАМ, а також багатоетажні дома Черемуші. Приводити до ладу дороги всередині кварталів Кам'янського будуть до осені. В планах укласти 30 000 квадратів асфальту. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».